то я вже не віритиму в страшного розбійника. Я постою біля воріт, запропонував Йорген. Брязкатиму ключами, щоб ти знала, що я тут і не боялася. Добре, сказала Анна, сіла на велосипед і подалася додому. Вона переїхала ковзанку, спустилася донизу пустирем, проминула дуб, сусідські обійстя, дісталася свого зеленого будинку. Усю дорогу її супроводжувало брязкання ключів. Дзень-дзень. І стихло лише тоді, як вона зачинила за собою двері. Анно, де ти була? Ми вже хвилюватися почали. Мама стояла в коридорі з татом і суворо міряючи її поглядом з голови до п'ят. Поглянь, на кого ти схожа. Анна мала б винувато потупити очі, але не змогла. Радість переповнювала її. Ти ще мені посмійся, розсердився тато, підвищуючи голос. Ми знаємо, що вечірка вже давно закінчилася, нам мама Елен сказала. Вона розповіла, що ви побилися, і ти, Анно, вдарила Елен у саме серце. Куди поділася радість? Де ти була? Запитала мама. Проводжала новачка з нашого класу додому. Якого новачка? Йоргена Рюге. Йому було моторошно повертатися самому, бо він мешкає в розбійницькому саду. Потім ми ще трохи побалакали. Навіть чути про таке не бажаю, сказала мама. Ми навіть чути про таке не бажаємо, Анно, сказав тато. На дворі вже надто пізно, щоб тинятися бозна де з самотою, ніяк не заспокоїлася мама. Я була не сама, а з Йоргеном. Але без дорослих, заперечила мама. А це небезпечно, додав тато. Тато з мамою майже кричали, і їхні голоси відлунювали Анні в животі. Я не вірю в розбійника, оборонялася Анна. У якого розбійника? Злякалася мама. Розбійника? Перепитав тато. Оле бачив розбійника в розбійницькому саду. Оле! Гукнула мама. Оле! Услід за мамою гукнув тато. А. Відізвався. Він вечеряв на кухні. З цим треба негайно закінчувати, зітхнула мама. Навіщо ти залякуєш менших від себе? Суворо запитав тато. Ти вже надто дорослий для таких дурниць, дорікнула мама. Час уже братися за голову, підтримав її тато. Батьки дуже гнівалися. Мама з татом стояли у дверях кухні і гнівно дивилися на Оле, який сидів за столом у своїх жовто-зелено-смугастих штанах. Може, вони забули про Анну в коридорі? Анна тихцем прокралася до своєї кімнати і зачинила за собою двері. Вона зняла з себе брудний одяг і пірнула під ковдру з таємним щоденником. Не мала бажання ні помитися, ані почистити зуби. Хоч наступного дня мала йти до стоматолога. Їй хотілося лише одного – невилазно сидіти в своїй кімнаті, сховавшись під ковдрою. Знизу долинали сердиті голоси. Їм було на що сердитися. «Ти домашнє завдання, до речі, зробив?» – гриміла мама. «Мені здається, ти ніколи не готуєшся до уроків», – вторував їй тато. Анна розгорнула щоденник і почала писати любовного листа. Любий Йоргене, я кохаю тебе. Так радісно бути закоханою парою. Я вважаю, що закохані думають часто однаково. Оле розповів мені про розбійника-вбивцю, щоб нас налякати. Не вірю, що розбійник існує насправді. Треба з'ясувати правду про Гельку-розбійницю. А якщо церковне срібло сховане під каменем у садку, уявляєш? Посидимо там і завтра. Чому твоя сестричка називається Павлова? Сподіваюся, від.
Можна побажати тобі на добраніч? Можна. Мама з татом відчинили двері й увійшли. Ми ще не пересердились на тебе за те, що так пізно повернулася додому, сказав тато. Ти дивно поводишся останнім часом, докірливо мовила мама. Я ніяк не збагну, в чому справа? Ми ж із татом не змінилися? Ні. Як було на вечірці? Запитав тато. Він дуже не любив, щоб його родина лягала спати розсвареною. Чудово. Скоро й мій день народження, пам'ятаєш? Звісно, Анна шила для тата подарунок. Фартушок, щоб той мав у чому грилювати м'ясо. Тато з мамою заспівали їй колискову, дали цьомчик на добраніч і пішли спати. Анна чула, що Уле вже ліг. Він розстелив ліжко, відчинив вікно і вимкнув світло. Цікаво, уже спить чи ще ні? До Анни сон ніяк не йшов. Вона думала про Гельку-розбійницю, про Павлову, про бандита-вбивцю. Чи Уле справді бачив його? Треба конче це в нього вивідати. Анна вислизнула в коридор і обережно відчинила двері до брата. «Уле!» – тихо покликала вона. «Що хочеш?» – сердито буркнув Уле з темряви. «Вимкни світло. Хочу тебе про щось запитати». «То питай так, дурна гузко!» Анна стерпла. Уле злився на неї, а коли він гнівався, то ставав непередбачуваним. Міг утнути все, що завгодно. «Ану ж влаштує гармидер у її кімнаті або обмовить на весь світ», чи порозмальовує прибаченими дамочками книжки, або... Зуле приємніше було мати справу, коли він не сердився. Тоді брат міг розповісти багато нового і незнаного, такого, чого навчився у школі. «Ти направду бачив розбійника?» «Де ще я таки бачив? Та звідки мені знати, чи то був розбійник?» «Але ж ти казав...» Оле відвернув голову до стіни. Анна стояла на порозі, їй теж не хотілося лягати спати посвареною. «Чого ти такий злий, Оле?» «По-перше, – рявкнув брат, підводячись, – я не злий. А по-друге, ти справжнісінька гумямбра!» «Гумямбра?» «Це французькою». Уле нараз дуже запишався собою. Він значно більше знає за свою сестричку. Он де французьку в школі вивчає. «Яке гарне слово! Ти такий розумний, Уле! Знаєш набагато більше за мене!» – схитрувала Анна. «Ну, так», – трохи зніяковів Уле. Він уже не сердився. «Уле, а ти все знаєш по-французькому?» «Майже. А як сказати, коли когось кохаєш?» «Кохаєш? Угу. Je t'aime. Що? Я тебе кохаю. Je t'aime. Je t'aime? Саме так. А навіщо тобі це знати?» «Ми з Йоргеном закохана пара». «З Рюге?» «Так. Ми цілувалися. Я його кохаю!» «Малявки не можуть закохуватися!» «Я можу! Усередині в мені все так тремтить, як у тій пісні, яку ми слухали на уроці музики. Щиро, правда?» «Як тремтить?» «Отак десь глибоко у крові!» «У крові?» «Так, кров холоне, наче від страху, і стає гарячою, немов від радості, тільки водночас». «Ну, таке точно буває лише з дівчатами. Хлопці – не дівчата, принаймні у сьомому класі». «Але Йорген відчув те саме».
Анна повернулася до своєї кімнати і шмигнула під ковдру зі своїм щоденником. «Жатем», – написала вона. «Жатем, я тебе кохаю». Знайшла в щоденнику приспів до пісні, яку вона слухала на уроці музики, і подумки перечитувала. Перегорнула нову сторінку, намалювала на чистому аркуші Йоргена його очі й веснянки, потім намалювала себе без косичок з короткою зачіскою, намалювала, як вони цілуються. А тоді згорнула зшиток і вимкнула світло. Час засинати, бо завтра рано вставати. Ще треба встигнути зробити домашні завдання перед візитом до зубного лікаря, до початку шкільних занять. Анна притулила долоню до губ і поцілувала. Уявила, що то Йорген. «Жатем!» – прошепотіла тільки йому. «Жатем!» За цими словами промовляла Гельга-розбійниця до священницького сина у Франції. От чи цими? Анна знову потягнулася до нічника, взяла до рук щоденника і написала: «Коханий Боже, чи жива Гельга-розбійниця? Чи існує на світі її убивця? Дай мені відповідь у вісні». Дівчинка вимкнула світло. Вона тулила долоню до губ і вдивлялася в темряву. Вікно стояло відчинене, штори не повністю затуляли його. Збоку виднілася шпарка, темний просвіт. Хтось там майнув? Щось почулося? Хто там за вікном? Анна навпомацки сягнула за щоденником і написала: «Можеш не відповідати». І тоді нарешті змогла заснути. Анна проспала. Приготувала домашнє завдання, вже не встигла і дуже спізнювалася до стоматолога. Навіть поснідати не мала часу. Зате в поспіху забула про свій страх перед зубним лікарем. Вона мала лише одну дірку в зубі, хоч і не почистила зуби з вечора. Лише одну. Весь час, доки лікар дзищав бормашиною, Анна думала про Йоргена, про поцілунок у садку Елен, про лист, який лежав наготові в шкільному ранці, і не помічала болю. У школі Анна не заходила до класу, бо ось-ось мав пролунати дзвоник на перерву. Вона пошукала на вішаку Йоргенову куртку, щоб покласти йому до кишені листа, але куртки не було. На дворі так потепліло, що ніхто не вдягнув курток. Що ж, покладе потім цидулку в розбійницькому саду, як просив Йорген у своєму листі. Анна сиділа на подвір'ї, величезному пустельному шкільному подвір'ї. Вона привіталася з подвір'ям, згадавши, як учора лежала тут до лілиць на східцях і читала любовного листа. То було так давно! Лише навесні можна лежати животом на сходах чи сидіти в шкільному дворі, не боячись ні холоду, ні мокрості. Приємно побути на самоті, доки ще не висипали на двір школярі. Можна подумати. Анна думала про Йоргена. Ось скоро він вийде зі шкільного будинку в своєму білому плетеному светрі. Може, підморгне їй, бо ж вони закохані. Нарешті задзвонив дзвоник. Анна чула, як школа нараз заклекотіла. Ожила, сповнилася гармидером, з усіх виходів з вересками, гуками та сміхом висипали юрбою школярі. Подвір'я умить заповнилося, годі було когось розгледіти. Раптом вона почула знайоме брещання ключів. Дзень-дзень. Йорген. Але того дня він мав на собі не білий, а зелений светр. Чого б це? Побачивши Анну, Йорген не підморгнув, а відвернувся. Побіг на інший край подвір'я і зник їй з очей.
Погані справи, сказала Беата. Риб, риб. Погані? Жахливі справи. Я аж мало не плакала. Та кажи вже. Та Ейнар не захотів бути твоїм хлопцем? Анна згадала, як Беата вчора гладила її по голові після бійки. Вона захищала її, сказала, що п'ятеро проти одного це нечесно. Вона погладила рудоволосу голівку Беати. Бідолашна, це ти бідолашна. Я? Так, та що таке? Анну, немов морозом, обсипали від страху перед невідомою загрозою, великою загрозою. Щось з Йоргеном. Жодного сумніву. Він навіть не глянув на неї. І светр інакший одягнув. Не білий, а зелений. Я розповіла Ейнарові про фальшивий любовний лист, зізналася Беата. Бо ж ми закохані. А він розказав Кнутові, щоб потішити його, що тепер Кнут може стати хлопцем Елен. А Кнут переповів Елен, аби вона знала, що Йорген кохає не її, а тебе. А Елен все розказала Йоргенові. Йоргенові? І тепер він більше тебе не кохає. Анна стерпла. Крижаний холод розлився жилами аж до кінчиків ніг, до пучок пальців, пронизав кожну волосинку. Вона ніби заледеніла зсередини, її замлоїло. У роті все ще відчувався присмак свіжої пломби. Анна була ледь жива. Вона сказала про це Йоргенові? Так. І він більше мене не кохає? Ні, він так сказав. Якщо так, то ні. Анни на уроках ніби й не було. Вона принишкла, сиділа за партою. Усі перерви вони удвох із Беатою просиджували на сходах. Йорген жодного разу не глянув у її бік. Мовчки проходив повз неї. Він грав у лови, стояв із хлопцями під велосипедною коморою чи біля смітників поряд з Елен. Елен із довгими світло-жовтими стрічками в кінському хвості. А коли дзвоник кликав на урок і Йорген опинявся поблизу, він просто не звертав на неї уваги, ніби ніколи й не знав. Він дуже розгнівався за фальшивого листа, за те, що Анна написала його нібито від Йоргенового імені, хоча насправді такого не було. Тепер він захоче подорожувати з Елен? Подружитися? Запитувала Анна Беату. Ні, він нікому не хоче бути коханим, якщо так склалося. Я мушу йому все пояснити, сказала Анна. Ми повинні розповісти, навіщо так вчинили. Може, він зрозуміє і більше не гніватиметься. Він же писав, що кохає мене, а давня любов ніколи не ржавіє. Того дня Анні знову довелося залишитися після уроків у школі. Учителька виявила, що вона не виконала домашнього завдання і дуже розлютилася. Я вже не раз казала тобі, Анно Люнде. Дорікала вчителька. Я не розумію, у чому річ. Ти ж маєш таких добрих батьків, милих сестричок і чемного брата, таких щирих друзів, а сама нема тобі прощення, Анна. Анна вибухнула плачем, несподівано. Аж все тіло здригалося. Вона навіть не намагалася стримати ридання. Це понад її сил було. Рвалася з горла плач. Анна впала на парту. Парта миттю змокріла. Сльози навіть скрапували на підлогу. Вона не могла сидіти в класі.
але пам'ятай мої слова. Анна вискочила з класу, перебігла подвір'ям до дашка велосипедної комори, зняла замок зі свого велосипеда і хутко поїхала геть. Сльози й далі котилися з очей, мокре личко мерзло на вітрі. За сльозами вона ледь бачила дорогу. Вона була люта на Елен, страшенно, жахливо, чорно люта. Це вона всім розпотякала, це вона все зруйнувала. Анна під'їхала до дуба, сіла під деревом, щоб поплакати, але плакати раптом перехотілося. Вона вийняла з ранця таємний щоденник і видряпалася на свою улюблену гілляку. Там її ніхто не побачить, зате вона могла бачити все навколо. У полі зору нікого не було. Дітлахи сиділи вдома і наминали канапки з полуничним варенням. Анна розгорнула щоденник і перечитала свій план дій на першій сторінці. Невиконаними залишалися два пункти. Четверте – обстригти Елен її кінського хвоста. П'яте – з'ясувати, що означає ім'я Павлова. Час виконати задумане. Обтяти хвоста. Негайно. Треба тільки зайти додому за ножицями. Удома Анна поцікавилася у мами. Мамо, що таке Павлова? Канапки з варенням не хочеш? Ні, я не голодна. То що таке Павлова? Треба питати, хто така Павлова, сказала мама. Одна жінка, балерина. Вона померла. Балерина? Так. Вона танцювала в балеті «Умираючий лебідь». Надзвичайна танцівниця. «Умираючий лебідь?» «Так. А ще?» «Що ще, Анна?» «Ще розкажи про Павлову». Вона була неймовірно талановита, не така, як усі. Коли танцювала, глядачі плакали. Але звідки така цікавість до Павлової? Я більше нічого про неї не знаю». Хочеш довідатися більше? Подивись в енциклопедії. В енциклопедії було написано таке. Зачаровувала своїм особистим магічним сяйвом. Втілення у танці, умираючий лебідь. Привертала увагу до свого мистецтва. Анна не все розуміла, але дещо таки збагнула. Мама Йоргена, як і вона, мріяла стати балериною. І танцювати умираючого лебедя, так, щоб усі плакали. Може, саме тому вони з Йоргеном однаково думали. Потім Анна пошукала статтю про Гельгу-розбійницю, але про таку постать в енциклопедії нічого не згадувалося. Під рубрикою «Гельга» теж нічого не знайшла, бо не знала її прізвища. Може, запитати маму? Може, мама щось розкаже? Якщо обережно її випитати. Мам! Що? Ні, Анна. Ні Анна, ні Уле ніколи нічого не розповідали мамі про розбійницький сад, про свої розвідини в покинутому будинку, про те, як їм там ввижалися і наганяли страху примари, не кажучи вже про зізнання татові чи вчительці. Ті просто би висміяли б їх і заборонили туди ходити. Ніхто не розпитував своїх батьків про розбійницький сад, окрім Кнута. Кнут наважувався випитувати лише свою бабусю. «Мам, а що то за історія про Гельгу-розбійницю?» «Гельгу-розбійницю?» «Так, про ту, що мешкала в розбійницькому саду». «Ой, темна історія, не думай про те». А Кнутова бабуся завжди відповідає на запитання. Клята бабуся, ніяк не забуде. Нема чим забивати собі голову. Вона не даватиме мені спокою, доки не довідаюся правду.
сина священника. І обрізала коси дівчатам? Те-те-те, вона обрізала косу кнутовій бабусі. То трапилося дуже-дуже давно. Не варто про це згадувати. Обрізала косу бабусі кнута? Але ж світ не завалився. Негоже обзивати бідну дівчинку розбійницею через якусь там обрізану косу. Це все вигадки кнутової бабусі, яка ніяк не забуде про свою косу. Проте Гельга Стурюстен була неймовірно закохана. А закохані часто вдаються до невмотивованих вчинків. Колись сама таке спізнаєш. Іноді люди вигадують бридкі історії про тих, хто не схожий на них. Надто коли тієї людини немає поряд, і вона не може оборонитися. То Гельга померла? Звідки ж мені знати, Анночко? Я і так вже наговорила тобі купу всього. Кнутова бабуся каже, що вона блукає примарою, хоче помститися. Дурниці, примар не буває. Не забувай собі голову, Анна. На вечерю буде гороховий суп. Ти ж любиш гороховий суп, правда? Скоро сядемо вечеряти. Я ще піднімуся до своєї кімнати, сказала Анна. Вона сіла за письмовий стіл, довго так сиділа, без руху. Чула, як повернувся з роботи тато, відчувала запах готового супу, отже скоро її покличуть вечеряти. Анна хотіла трішки посидіти перед вечерею на кухні, разом з татом і мамою, задобрити обох, щоб не лаялись, коли вона відмовлятиметься від супу. Бо нині був такий день, що вона може розплакатися від будь-якого сердитого слова, голосно розридатися, і тоді ніхто не зуміє її розрадити. Мама сиділа за столом, гортаючи рекламну брошуру з картинками різних штучок, які можна купити за знижкою. «У тата скоро день народження», – сказала вона, підморгнувши Анні. «Може, хочеш ось таке на подарунок?» – запитала мама, кладучи рекламний проспект перед татом. На великій світлині були зображені фартухи для грилю у різних кольорах. Мама усміхнулася Анні і знов підморгнула. Вона знає, що Анна шиє такий фартух на уроках рукоділля. «Хе, ні, не хочу», – пирхнув тато. «Навіщо мені фартух для грилю?» Він відсунув рекламку набік. Мама розгублено глянула на доньку. Анна підхопилася і втекла до своєї кімнати. Їй уже не хотілося сидіти на кухні з мамою і татом. Немає що робити в їхньому товаристві. Вона поклала ножиці щоденник до торбинки. Чула, як батьки шепочуться за дверима кухні. А тоді тато покликав її лагідним голосом. «Анночко, мені треба вийти», – відповіла вона. «Я трохи погуляю». Анна відчинила двері і вийшла в коридор. Тато сидів за столом з рекламною брошурою в руках. «О», – сказав він тієї миті, як Анна проходила повз нього, – «саме те, чого мені так бракує, отакого чудового фартуха». І тут Анна розплакалася. Плач вибухнув так несподівано, що вона не зуміла його перехопити і затамувати. Дівчинка збігла вниз сходами, відімкнула велосипед, стрибнула в сідло і гайнула з подвір'я. «Анна!» – гукнула мама. «Анночко!» – гукнув тата. «А вечеряти? Я маю на десерт млинці! Анна! Анна!» – гукала мама з вікна. Але Анна щодуху мчала геть. «Вони нічого не розуміють! Вони нічогісінького не розуміють! Вони не розуміють, що справа зовсім в іншому!» На перехресті хтось її окликнув. То був Уле. Він стояв на чубку пагорба в своїх жовто-зелено-смугастих штанах. Заступив на чати після школи.
Я для тебе щось маю. Анна не мала наміру зупинятися, не хотіла, щоб брат помітив її сльози. Але ж він щось має для неї. Що там у тебе? Уле з'їхав донизу, різко став, аж гальма вискнули. Обернувся за своїм ранцем, довго в ньому коперсався, не замовкаючи ні на мить. Це в нас було на уроці рідної мови, вірш Обстфельдера. Саме для тебе. Я весь час думав про тебе, доки вчитель декламував. Вирвав аркуш, дуже тобі підходить, ось тільки дещо підправив. Саме так, як ти розповідала. Нарешті Уле знайшов аркуш паперу і простягнув Анні. «Що це з тобою? Ти плакала?» буркнула Анна, схопила аркуш і поїхала геть. «Я не маю часу, зовсім-зовсім не маю часу!» Анна відчувала, як Уле дивиться їй у спину. Вона щасили налягала на педалі, аж упріла, а литки звело судомою. Від'їхавши далеченько, де Уле вже не міг її бачити, Анна поклала аркушик із віршем до торбинки і попрямувала до будинку Елен. Треба було швидко здійснити задумане, поки не передумала. Закохані здатні на дивні вчинки. Якась коса – не такий вже великий злочин. Двері відчинила Елен. «Привіт, Елен!» «Знову припхалася зі своєю картатою торбою», – пирхнула Елен. «Носиш у ній таємниці?» Анна лиш усміхнулася, і від тієї силованої усмішки їй аж щелепи заболіли. «Гум'ямбра!» – вишкірилася подумки. «Привіт, привітики!» – промовила ще раз. «Йорген Рюге тебе більше не кохає», – ущипнула Елен. «Знаю, і не вважає тебе гарненькою». «То що? Навіщо приперлася? Може, ще фальшивих любовних листів принесла?» «Я про все розповіла мамі». «Я подумала, може, ми помиримося?» «Ха! Гадаєш, це так просто? А якщо я не хочу?» «Я собі подумала, що могла б заплести косою твій кінський хвіст. Він такий розкішний». «Так, найгарніший хвіст у школі», – запишалася Елен. «Найгарніший на всю школу!» «Це правда», – кивнула Анна. «Що ж, можеш заплести, але заприсягнися, що будеш мені вірною. Завжди!» «Звісно», – сказала Анна. Вона брехала. «І в бійках будеш на моєму боці!» «Так», – знову збрехала Анна. «Ну, якщо мій хвіст найгарніший у школі, то дозволю тобі заплести волосся. На дворі чи вдома?» «На дворі. Така гарна нині погода». Анна докладала багато зусиль, щоб поводитися невимушено. Елен принесла стілець, щітку до волосся і глянцевий журнал, і вони попрямували під сливку. «Тобі теж картіло б мати такого кінського хвоста?» зверхня запитала Елен і зручно вмостилася на стільці, відхилившись на спинку. «Пограємося у перукарню», – запропонувала вона, розгортаючи журнал. «Пограємось», – сказала Анна. «Зачеши мені волосся догори, як нареченій». «Гаразд, ніби я виходжу заміж за Йоргена». «Гаразд». Анна розчесала волосся рожевою густою щіткою з тонкими шпичками. Волосся Елен мала пишне, м'яке, темно-каштанове, важке. Воно сяяло, хвилювалося, стікало між пальцями, немов пісок. Так приємно було торкатися його, воно так гарно свіжо пахло. Анна навіть забула, що то волосся Елен. Якби ж то вона мала таке блискуче, густе, темно-каштанове волосся, яке кожному кортіло б помацати, відчути на дотик. Якби ж то вона мала таке... Анна чесала згори вниз.
Її легше обтяти, ніж розпущені кучері. Гельга розбійниця обрізала саме косу. «Укладеш зачіску?» – запитала Елен. Звичайна коса їй не подобалася. Вона хотіла високу зачіску, як роблять нареченим. «Спершу заплету косу, а зачіску для нареченої зроблю потім», – відповіла Анна. «Буде така, наче ти виходиш за Йоргена». «Ти така дивачка?» – мовила Елен. «Усі так кажуть, навіть моя мама і мій тато. Не схожа на інших. Б'єшся з хлопцями, нехтуєш навчанням у школі». Коса готова. Анна обхопила її рукою, вона була тугою і штивною на дотик, немов канат, справжній канат. Другою рукою Анна відкрила торбинку. «Я поки що перев'яжу гумкою», – сказала вона. «Тим часом...» «Ну, якщо дуже хочеш», – байдуже відгукнулася Елен. Вона була зайнята, читала журнал. Анна вийняла ножиці. Однією рукою натягнула косу, у другій стиснула ножиці. «Де різати?» «Не надто високо, не всю косу. Не настільки, щоб Елен засталася обскубаною як кнут. Якщо різати високо, Елен відразу це відчує і обернеться». Анна приклала ножиці посередині. «Ні, ще нижче». А тоді повільно стиснула пальці, ножиці клацнули. Вона тримала косу натягненою. Елен нічого не помічала. «Поки що. Ще двічі клацнути. Лишень двічі». Анна знову стиснула пальці. Від коси майже нічого не залишилося. «Що ти там робиш?» – обернулася Елен. Анна втретє стиснула пальці, клац, і відстригла решту. Рука з косою аж відсахнулася назад. Так міцно вона її натягувала. Елен заверещала, вистріщаючись на Аннину руку, руку, яка стискала її косу. Від кінського хвоста мало що зосталось. Волосся стояло сторчма на голові. Елен трималася за голову і репетувала на весь світ. «Мамо! Тату!» Анна злякалася. Вона вже гірко шкодувала за свій вчинок і кинулася навтьоки. Але враз згадала про торбинку. Свою торбинку з таємним щоденником. Вона бігла так швидко, як ще ніколи в житті не бігала. Обстрижену косу випустила з рук, тепер обрубок валявся у садку під сливкою. Анна добігала до велосипеда, скочила в сідло і поїхала геть. Швидко, швидко, швидко! Угору повз парадний заїзд до будинку Елен, повз книгарню і банк, парфумерну крамницю, а потім униз... униз вулицею. Анна всю дорогу плакала, дуже гірко плакала. Сама не знала чому. Бо ж хотіла зробити те, що зробила. Однак зараз усе видавалося страхітливим. Страшенно страхітливим. Вона відстригла її. Відтепер Елен не матиме кінського хвоста. Темно-каштанового, кучерявого кінського хвоста з шовковою кокардою. Відтепер це вже навіть не зовсім Елен. І в цьому її, Анни, провина. Якби ж то вона цього не робила, якби ж то, якби усього цього не було, вона могла б спокійно, як будь-якого звичайного дня, котитися собі вулицею, їхати додому на вечерю. А тепер геть усе змінилося. Стало так погано, так страшенно погано, що їй страшно з кимось зустрітися. Страшно до когось заговорити, думалося Анні. Але ж вона...
Тому вона втекла до Франції. Анна безупинно їздила вуличками села колом за колом, угору й вниз, не знаючи, куди податися, не маючи куди податися. Додому не можна. Їй ані трохи не хотілося розмовляти про татів день народження й фартух на подарунок. А якщо запитуватимуть, де вона була, Анна просто розплачеться, бо такий вже нині день. До Беати теж не можна. Беата відразу здогадається, що щось трапилося, а Анна не зможе їй зізнатися, бо Беата ужахнеться і, можливо, не захоче більше з нею товаришувати. Годі, годі собі уявити, що вони перестануть бути щирими подружками. А навіть якщо Беата від неї не відречеться, Беатина бабуся напевно заборонить їй дружити з Анною Люнде, дівчиськом, яке нехтує домашніми завданнями, б'ється з хлопцями і обстригає коси дівчаткам, як Гельга розбійниця. Куди ж податися? До Франції утекти чи що? Якби ж то вона була коханою Йоргена, усе б йому розповіла, і, може, він зрозумів би її вчинок. Але Анна вчинила цей переступ саме через те, що Йорген відвернувся від неї. Анна кружляла, кружляла вулицями, від горя вже й сліз не було, тільки в горлі клекотало. Хр-хр. Вона не знала, скільки часу минуло, бо не мала годинника, а запитати перехожих не наважувалася. На дворі ставало дедалі темніше. Мама з татом, мабуть, хвилюються. Напевно, вже розмовляли з мамою Елен. Може, її уже всі шукають, прочісують пустир, обіжають на автах вулиці. Ховаючись від людей, Анна заїхала доволі далеко. Вона стомилася. Треба було знайти тихе місце, де може перепочити. Озираючись на всі біч, дівчинка під'їхала ближче до пустиря і побачила, що ятка в кінці вулиці зачинена. Вона зачинялася о 9:00, уже зовсім споночила. Авто повмикали фари, але Анна не хотіла вмикати свою. Вона трималася близенько до тротуару, гілки вишень та буску чіплялися за волосся і пахли весною. Анна під'їхала до пустиря з іншого боку, ніж зазвичай. Ніде ні душі. Вона замкнула велосипед на замок і сховала його в кущах. Нараз до неї ген здалеку долинули голоси. Багато голосів. Вони гукали її. «Анно! Анно!» Невже всі вже дізналися? Дізналися, і тепер ніхто не схоче бути її другом. Може, тепер ганьбитимуть її і обстрижуть наголо, як кнута? Анна присіла навпочіпки в кущах біля велосипеда, щоб перечекати, доки всі підуть собі геть. Під задок поклала торбинку, бо земля була мокра, але спершу вийняла з торбинки щоденник. Писати про косу не хотілося, тож вона написала таке: «Любий щоденнику, що тепер зі мною буде? Треба спробувати стати схожою на Стомпу, героя книжкового серіалу. Він завжди був такий веселий. Я вже ніколи не буду веселою». Раптом Анна згадала про аркушик від Уле. Вона знайшла його в торбинці, розгорнула. Аркуш, без сумніву, був видертий зі шкільного підручника. Де-не-де виднілися виправлення, зроблені рукою брата. Рюге тремтить.
все тремтить. Що у душі його здійнялась, затремтіла на біду, наша донька заховалась у розбійницькім саду. Вірш був такий гарний, мов пісня. Анна кілька разів прочитала його подумки, хоч і не все зрозуміла. Вона шепотіла слова і знову плакала, бо сліз, як виявилося, мала ще багато. Здавалося, що все правда, і що Йорген кохає її, і що тремтить від кохання, навіть попри фальшивий любовний лист, і навіть попри обстрижену косу Елен. Анна довго сиділа під кущем. Стало темно-темно. Прийшла ніч. Похолодніло. Змерз задок. Анна згорнула аркуш і подалася через пустир до бомбосховища. Позазирала у вентиляційні вічка. Ніде нічого. Звідси, з-під бомбосховища, видно було всі будинки, окрім Кнутового. Той ховався за пагорбом. Анна бачила дім Беати. Вікно її кімнати не світилося. Певно, вона вже спить. Майже ніде в селі не світилося. Усі полягали спати. Повмовчувались, мабуть, затишно під ковдрами, ніби нічого й не сталося. Анна, відганяючи від себе думки про тепле ліжко, подалася до розбійницького саду. Було дуже темно, страшенно темно і холодно. І Анна сама як палець. Заходити до саду через ворота вона не хотіла. Ще хтось побачить. Ліпше перелізти через паркан. Дівчинка взялася за дві планки, підтягнулася, перекинула одну ногу і завмерла. Їй почулося, ніби хтось там ходить. Треба квапитися. Але нога зачепилася, і вона впала додолу, виламивши обидві штахетини. Тепер у паркані зяяла дірка. Анна не наважувалася встати на ноги, лежала долі, прислухаючись. Навколо панувала тиша, безгомінна тиша. Дівчинка напружено вдивлялася у дерева, кущі, чорні тіні розбійницького саду. Чи варто йти далі? Але ж вона більше не боялася убивці, і в примару Гельге розбійниці не вірила. Тож усе тільки вигадки, історії, які складають про незвичайних людей, яких давно вже немає. Про Гельгу пліткують тільки тому, що вона обстригла косу Кнутовій бабусі. Може, й про неї складатимуть легенди, може, й про неї казатимуть, ніби вона блукає десь примарою. У розбійницькому домі світилося лише в передпокої. Решта будинку поринала в темряві. Анна не знала, де вікно Йоргена. Він, напевно, спить. На дворі ж ніч. Раптом їй стало страшно. Вона таки боялася примар і розбійника-вбивці. А якщо вони існують насправді, тиняються з садом, а вона тут зовсім сама? «Ні-ні-ні-ні-ні, це неправда», – переконувала себе дівчинка. Змусила себе думати про щось інше, про морошковий крем та гру бхованки. І рушила далі. Дійшла до того місця, де трикутником росли три височенні дерева, а поміж ними стояв камінь. Сіла на кам'яну брилу. Тут нещодавно сиділи вони з Йоргеном і розмовляли. Не боялися ніякого вбивці, вірили, що Гельга-розбійниця не загинула і живе десь у Франції. Анна довго сиділа на камені, згадуючи ту розмову. Потім вийняла аркуш з торбинки і ще раз
А може, і не спить, може, думає про неї, якщо вже знає про обрізану косу. Анна так втомилася, так страшенно втомилася. Вона обійшла камінь і лягла поспати, притулившись до нього спиною. Під голову замість подушки підмостила торбинку. Камінь здавався майже теплим. Уявляла собі, що то стіна, стіна біля ліжка в розбійницькому домі. Лежала так довго-довго, може, й засинала час від часу. Та раптом почала дуже мерзнути. Так мерзла, аж трусилася. Знову пересіла з мокрої землі на камінь. Нараз помітила, що темрява вже не така густа. Виразно проступили дерева й розбійницький дім. Анна вже не боялася ані скілички, бо всю ніч пробула в розбійницькому саду і нікого там не побачила, ні примар, ні розбійників. Анна думала про Павлову, маленьку Павлову Рюге, яка спала в своєму ліжечку, яка, можливо, колись стане балериною, як справжня Павлова. Та, що своїм танцем змушувала всіх плакати. Якби ж та Анна вміла так танцювати, щоб розворушити Йоргена своїм танцем до сліз. У голові роїлися думки про все, що трапилося, про обстрижену косу. Думала, що тепер, мабуть, не матиме друзів і залишиться геть самотньою, бо ніхто не захоче водитися з обстригачкою кіс. Кров стигла в жилах від холоду. Анна встала з каменя і трохи пострибала, щоб зігрітися. Чи то й собі втекти до Франції? Але вона не могла покинути улей маленьких сестричок. Думаючи про сестричок у квітастих піжамках і про уле в смугастій піжамі, які затишно спали в теплих ліжках, про уле, який видер сторінку з підручника, щоб подарувати їй вірш про Рюге, Анна збагнула, що нікуди їй не хочеться утікати. Навпаки, хочеться завжди бути разом з близькими. Вона знову перечитала вірш. То була така гарна поезія. Вона майже повірила знову, що Йорген кохає її і тремтить від кохання. Може, вона так натхненно продекламує вірша, що він прокинеться і заплаче від зворушення? Розбійницький сад був огорнений незвичайним сіруватим серпанком. А може заспівати пісеньку про Едельвейс, щоб він прокинувся і заплакав? Голосно і ніжно заспівати під його вікном. Треба трохи повправлятися. Вона пройдеться розбійницьким садом, огорненим дивним сіруватим серпанком, і потренується у співі. Анна підійшла до будинку. Під стіною стояв Йоргеновий велосипед. Гарний червоний велосипед. Анна підступила ще ближче. Торкнулася сідла. Може, проїхатися на ньому? Посидіти в сідлі, у якому він сидів. Анна сіла в сідло, відштовхнулася від стіни, але забула, що велосипед на замку. Анна гепнула на землю. Вам бах бабах. Голосно зойкнула з переляку, і її зойк розітнув німотну тишу світанку. Вона добряче вдарилася. Від страху похололо все тіло. Дівчинка лежала, не ворушачись. Знову все зруйнувала. Зсередини будинку долинули звуки. Хтось відчинив вікно.
відповіла Анна так тихо, що він, мабуть, і не розчув. «Що ти тут робиш?» – запитав Йорген зовсім не сердито. Він говорив пошепки, щоб нікого не розбудити з будинку. «Я тут була всю ніч». «Усю ніч? Угу. Навіщо?» Анна не знала, що на це відповісти. Вона підвелася, прихилила велосипед до стіни й обтріпала одяг. «Я обстригла косу Елен». «Знаю». «Знаєш?» «Так, усі знають». «Ой-ой!» Плач знову підкотився до горла і вже рвався з рота. «Усьому кінець. Більше вона не має друзів». «Їй пасує». «Що?» – сторопіла Анна. «Їй пасує, дуже навіть пасує». «Справді?» Анні затремтів голос. «Еге ж!» Йорген не сердився, ні трохи не сердився. Він усміхався. «Так усі вважають». «Направду?» Анні відлягло на душі. «Може, усе не так вже й жахливо?» Коротка зачіска їй личить більше, ніж кінський хвіст. «Ти так гадаєш?» «Так». На якийсь час обоє замовкли. Але Йорген не зачиняв вікно. Він дивився на неї. Анна міцно стискала себе руками, щоб зігрітися. «Може, зайдеш?» – запитав він. «А як?» «Щоб потрапити до кімнати на другому поверсі розбійницького дому, достатньо видряпатися на дерево і переступити з гілки на підвіконня. Ніхто й не помітить». «А й справді!» Анна підійшла до великого дерева і почала дряпатися нагору, дуже обережно, бо цим деревом ще ніколи не лазила. «Мені треба зателефонувати мамі й татові», – сказала вона. «Вони, мабуть, дуже хвилюються». «Звичайно, доведеться зізнатися, що всю ніч пробула в розбійницькому саду». «Доведеться», – Йорген пильно глянув на Анну. «Справді? Усю ніч?» «Так». Йорген нахилився до Анни й прошепотів. «А примар бачила? Або вбивцю?» «Ні». «Нікого?» «Нікого». «Зовсім, зовсім нікого?» Анна заперечно похитала головою. Вона вже долізла до вікна і вмостилася на гілляці навпроти Йоргена. Йорген усміхнувся. На все личко засяяв усмішкою. Він простягнув Анні руку. Вона взялась за його руку і перемахнула через підвіконня у Йоргенову кімнату.